На Запоріжжі вже кілька днів не вщухають дощі і прогноз на найближчий тиждень – щоденні зливи. Тож армійці, які боронять область від російської навали, борються не лише з ворогом, а й з наслідками негоди. І ніхто не нарікає, бо ж усі там добровольці. Рясні дощі, які не вщухають на Запоріжжі вже кілька день поспіль, стримують можливе просування ворога та водночас додають неабиякого клопоту армійцям. Навіть всюдихідний УАЗик буксує. Тож, аби якнайшвидше дістатися позиції та доправити побратимам їжу та воду, військові чистять колеса свого 45-річного бойового авто на прізвисько «Поліграф Поліграфич». Артилерійна канонада у цих краях не змовкає. Хлопці, що боронять ці позиції, кажуть, ворог тут вельми активний. Немає, прилітало нормально. Блін. Боєць на псевдо Бубка зізнається, він, заробітчанин, останнім часом зводив будинки у Німеччині. Та як на батьківщину вдерлися росіяни, повернувся. Приїхав сюди, бо на четвертий день, по-моєму, приїхав сюди зразу. Але, ну, як знали, там, ну, майже всі німці, на яких я знаю, всі підтримали Україну. Війна війною, обід по розписанню, як кажуть. А це Руслан. За мирного життя бренд-шеф великої торгівельної мережі. Був у списку 25 найліпших кухарів країни. Звісно, що на передовій він так само у своїй стихії. Готує фірмову польову рибну юшку. Уха, вже тут і картоплю. Саня почистив, порізав тут все. Ого, така навариста. Офіцери піхоти кажуть, нині тут відбуваються запеклі артилерійні дуелі. Наші міцно тримають позиції. Це ті патріоти, які прийшли самі, так само, як і ми, офіцери, і хлопці, так що у нас проблем немає зовсім. Все дуже добре, бойовий дух, важкі і складні умови. Це війна, ми все розуміємо, ну, держимось. Андрій Почтєр, Артем Дежанков, програма «Вікна Марафон», єдині новини.